одного з таких рецептів. Тільки завдяки здоровій печінці зможе правильно функціонувати весь організм, каже Борис Глібович, і пропонує покращити роботу печінки саме так. Для нормальної роботи печені потрібні, скажімо, семена расторопши. Вони дуже добре активують роботу печені, стабілізують мембрани, тобто забезпечують фактично життєдіяльність печені. У цей так званий базовий рецепт додаємо подорожник. Токсины, которые могут попадать из кишечника, они подорожником будут связаны. Еще один важный компонент – аир болотный. Растение, которое регулирует и состав микрофлоры кишечника, и некоторые паразиты тоже плохо к нему относятся. Також додаємо хвощ, який має м'який жовчогінний ефект. Якщо на шкірі є гнійничкові висипи, це теж свідчить, що печінка послаблена, і можна додати череду. Череда активує роботу печені і почок і в більшій степені очищає кров. Заливаємо окропом, накриваємо кришкою і настоюємо 35-40 хвилин. Вживати можна по 50-70 мл за 15 хвилин до їжі, 4-5 разів на день. Такий напій налагодить роботу печінки і зміцнить імунітет.